Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити арку. Вона у нас виложена гіпсовими панелями, а точніше буде наносити матову лаву на гіпсові панелі. Ну, значить, спочатку ми їх прогрунтуємо, педал акрилки в грунт, грунтовка до боку проникнення, профарбуємо латекс преміумом, ну і зверху нанесемо саму матову лаву. Значить, працювати будемо кісточками, тому що поверхня така, що не дозволяє підійти іншим інструментом. Все заснімо, все покажемо по етапу. Приступаємо до нанесення акрилки в грунт, виробництва компанія Федал. Працюємо кісточкою. Так, ми прогрунтували нашу конструкцію гіпсокартонову. Зараз приступаємо до нанесення самої безпосередньої фарби на підложку. Використовуємо латекс преміум, виробництво компанії Файдал. Чому взяли латекс преміум? Ну, причина одна. Це фарба високоукриста. Як можете звернути увагу, що криво практично ідеальна. Приступаємо до нанесення матової лави виробництва компанії Файдал. Працюю кістю. Тонким шаром, елементарною легенькою. Приємний такий відлив. Розводів нема, стиків немає. Любителям скал, там ще щось можна 3D-панелі зробити такі конструкції. Скрути. Так, ми закінчили нашу арочку. Вона виконана з гіпса. Ось нагадую, ми її прокрашували латекс преміумом. Ну, відповідно, спочатку грунтували латекс преміум. Ну і сама матова лава. Значить, в принципі, втягували все в один шар, тому що зробили це з остатку матеріалу. От ефект. Попередньо ми робили два шари, ну, скажімо так, це не сильно помітно, якщо коротко робити.